21 принцип анімації, мініатюри та планування. Аніматори планують ті дії, які вони збираються анімувати. І для цього планування підходить малювання мініатюр. Ми беремо один аркуш паперу, чи то просто відкриваємо полотно в будь-якій програмі для малювання. Згадуємо попередні декілька принципів анімації і малюємо мініатюри. Покадрово, чи то від пози до пози, в залежності, що саме ви хочете зробити, натикуєте ключі, втикаєте брейкдауни, і на виході ви отримуєте всю анімаційну сценку на одному аркуші. І ви можете тепер оцінити кожен кадр по відношенню до кадрів поруч. На етапі планування порівняти їх набагато простіше, ніж вже в процесі малювання скетчевої анімації. Спосіб підходить для анімування саме що дій персонажа. Якщо ви захочете намалювати якусь сакугу, то навряд чи вас вийде зробити такі мініатюри. Переваги такого способу планування полягають в тому, що ви можете на одному аркуші зробити декілька варіантів того, як може розвиватись дія. Наприклад, ви можете почати малювати прямо вперед. Ключ, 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 ключ. А потім замінювати ті ключі та перебивки, які вас не влаштовують. А в кінці взагалі, коли ви вже продумали всю дію, спробувати заанімувати це як від пози до пози. Якщо грамотно планувати, то темпоритм вашого мультфільму вийде максимально вдалий і анімаційно цікавий. Та за цікавість, експресивність анімації відповідає ледь не найважливіший принцип анімації – таймінг, спейсінг та неочікувано пом'якшення.